Герцогиня Кембриджська Кейт піклується про важких дітей. Із малюками, яким доводиться ходити до психологів, принцеса поспілкувалася наодинці. І пообіцяла дбати про центри, де лікарі працюють із дітьми, яким нелегко ужитися з однолітками. У Великій Британії до психологів ходить 75 тисяч дітей. Такі центри діють у 200 школах у найбідніших регіонах країни.